Доброго здоров'я, народ! Сьогодні опять відвлекли з утра. Тільки 2 часа приступив до Волги. Значить, вскрив епоксидним ґрунтом поперечний лонжерон. Зараз буду його приварювати. І тим часом зробив коротший поперечний лонжерон. Ось була така трубка. Я зрізав такий кусок. І от загнув такий лонжерончик. Тут зовсім буде без швів. Вже намітив, зараз накернив, зараз попросверлюю. Забрали, позичили дрельку. Така робота сьогодні. Те позичили, того нема, те забрали. То відвлекли. Коротше, зараз приварю вон там, де ґрунтом знизу скрито, зараз там приварю лонжерончик. Ну і тут коротший лонжерон. Зачищу, теж просверлю і по точкам поприварю. І потім будемо переходити на усилитель порога. Все, пока. Схилився день до вечора. Зробили сьогодні, приварили поперечні лонжерони. Ось що в нас вийшло. Ось такий лонжерон. Знову щось посипеться, так? Ось таке получилось. Струби. Ну, ще вдалося мені приварити і малого лонжерона. Правда, не хватило ґрунтовки. Ось так. По точкам. Тут я зробив шов. Тут до короба по точкам. Можна побачити, як вже взявся ржавчиною. Короб. Він потім почиститься, погрунтується, обробиться, все буде чики-піки. Отаке. Тут теж отаке. Теж погрунтується завтра. Куплю ґрунта, бо вже нема. О, і трошки підготовлено до продовження. Короче, усилитель. Ну, одною рукою незручно, короче. Принцип понятний. О. А тут по точкам вони з'єднаються. Тут вверху
по точкам, внизу по точкам. Порівняються. Тут ще буде поріг. Цей торець зашиється, привариться ще вухо для крила. І все, поставиться поріг, все пообвариться по стойці, по задніх дверках, по передніх дверках. І буде все. Ну, отаке сьогодні вийшло зробити. Все, до побачення, будьте здорові.